Мальовнича природа, чисте повітря, водойми, мінеральні джерела, мережа туристично-рекреаційних об'єктів. Свалявщина має все, аби привабити і оздоровити відвідувачів краю. Так, лише на території Полянської громади 39 санаторно-курортних закладів. Порадили добрі, поради зробили нам, які нам процедури зробити по даному захворюванню. Мені сподобався дуже лікар, сподобався. Люди з різних куточків України, в основному з великих міст – Києва, Харкова, Одеси, Дніпра – приїздять, аби відпочити та покращити здоров'я. Крім соляної кімнати, мінеральної води, яку можна не тільки пити, а й приймати ванни, відвідувачам пропонують послуги діагностики, оздоровлення та лікування. Крім цього, ми розвиваємо і лікування і профілактику захворювань опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи, неврологічного профілю, а також органів дихання. Велика увага приділяється сімейному відпочинку. Арт, фітнес-терапія як для дітей, так і дорослих. Наш комплекс може розмістити одночасно 120 чоловік. Ми невеличкі, нас всього 40 номерів. Аби витримати конкуренцію, намагаються брати якістю надання послуг. Розвиток санаторно-курортних об'єктів підтримує місцева влада. Адже саме ці заклади забезпечують левову частку надходжень у бюджет громади. На території Поляни в основному розташовані великі санаторно-курортні комплекси. Загальна кількість 1290 номерів. На 3380 ліжко-місць. Є ще окремо частина приватних садиб, які також приймають відпочиваючих і дають невеличку частину, але дають доходи у сільський бюджет. У стратегічному плані розвитку Полянської громади, який тільки розробляється, адже ОТГ немає і року, пріоритетним напрямом однозначно буде туристично-рекреаційна та санаторна галузь.